Чернівці вийшли з червоної зони, а разом з містом ще 6 районів області. Вижницький, Глибоцький, Заставнівський, Кісменський, Новоселицький та Сторожинецький тепер на карті карантинних зон забарвлені у помаранчевий. Тим часом Путильський, Сокирянський та Хотинський райони потрапили у жовту зону. Натомість Герцаївський та Кельменецький залишаються у червоній. Нове зонування буде діяти 2 тижні, починаючи з 21 вересня.